Одіозно зробили доторканним. Народні депутати дозволили арештувати Олега Царьова. І це ще не все. Притягнути до кримінальної відповідальності хочуть іще кількох регіоналів. І ще одне важливе градне рішення. Депутати підтримали дату проведення інавгурації нового президента Петра Порошенка 7 червня. Про парламентський день Юлія Янчар. Ця сама сесійна зала, ті самі народні депутати, тільки трохи більше, ніж 3 місяці тому. Тоді вони голосували за самоусунення 4-го президента Віктора Януковича. Сьогодні ж у цій самій залі заслуховують результати ЦВК і голосують за час і місце проведення інавгурації 5-го президента України Петра Порошенка. Голова ЦВК зачитує всі ті самі відомості і кількість людей, що голосували на дочасних президентських виборах. Вперше за всю історію виборів президента України їх переможець Петро Олексійович Порошенко отримав найбільшу кількість голосів виборців в усіх без винятку регіонах нашої держави, а не тільки на загальнонаціональному рівні. Самого новообраного президента Порошенка в залі не було. Тут він з'явиться на врочистому засіданні в день інавгурації. Щодо її дати, депутати голосували окремо. 300, бачите, конституційна більшість. Найгучнішим голосуванням сьогоднішнього дня стало зняття депутатської недоторканності з головного сепаратиста країни Олега Царьова. Щоправда, це депутатам вдалося не з першого разу. За 222, шановні колеги, я розумію, що не всі встигли проголосувати. Прошу визначитись, шановних колег, про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. За 235 рішення прийнято. Я голосувала перший раз. Я голосувала, але коли не набрали голосів, просто вийшла з залу. Після схвалення про арешт Царьова депутати підтримали і запобіжний захід. Тримання під вартою. Прошу, шановні колеги, підтримати цю пропозицію голосуванням. За 226. Рішення прийнято. За сепаратизм і за зазіхання на конституційний лад Царьову загрожує до 10 років тюрми. Одначе, після 8 квітня, коли Рада посилила відповідальність за такі злочини, Царьов може загреміти навіть довічно. Проте зараз винуватець у Криму. На черзі на кримінальну відповідальність ще двоє, кажуть у Генпрокуратурі. Регіонал Володимир Олійник та комуніст Ігор Калетник. Бо причетні до ухвалення диктаторських законів 16 січня, які призвели до сутичок на Грушевського. Ми пам'ятаємо, що після прийняття цих законів відбулися масові акції протесту на вулиці Грушевського, і де була перша кров. Це є наслідки вже цього злочину. Регіонали натомість звинувачують владу та армію і навіть лякають Гаазьким трибуналом. Силами української воєнної авіації днем був нанесений удар по зданню обласної державної адміністрації. По меншій мірі 7 чоловік серед мирного населення погибли. Единственной возможностью для объективного установления истины является расследование этого военного преступления Международным уголовным судом Гааги. Антитерористична операція проводиться виключно з метою захисту цивільного населення. І я би просив, щоб ми не дезінформували людей, щоб ми не захищали терористів. І чомусь в вашій заяві, Олександр Сергійович, жодної інформації немає про те, як 12 годин йшов бой на знищення наших прикордонників під Луганськом. Жодної інформації. З живих будинків розстрілювали прикордонників, з живих квартир снайпери били по ним, не випускаючи людей з квартир. Про це треба говорити. Це треба розслідувати в Гаазькому трибуналі. Після перерви у Гураді заслуховують прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, адже ще одна війна енергетична між Україною і Росією все ще триває. Україна будь-що відмовляється платити Росії $500 за 1000 кубометрів газу, тоді як ринкова ціна 268,5. І будь-що Україна готова йти до Стокгольмського арбітражу. Ні при яких обставинах Україна не буде платити Росії $500 за 1000 кубічних метрів газу. І іншої дискусії не буде. Це не ринкова ціна, це політична ціна. Такої ціни немає в Європі. І якщо Росія розглядає Україну як дійну корову, то вона глибоко помиляється. Перемови з Росією тривають у Берліні. Передарбітражна нота України все ще в силі. Росія, до речі, ще жодного разу не судилася ні з ким через газ у Стокгольмі. Україна готова. Юлія Інчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ».